це були фантастичних 5 років, фантастичних 5 фестивалів, спільні проекти, спільні виставки, дослідницька робота. І 24 лютого перевернувся світ. У 9 починався бій, і я знала, що ЗСУ чекає 2 години, робить оце віконечко, щоб люди могли просто виїхати. І за мною вже ніхто не проїхав, моя машина була останньою. В моє місто прилітає 10-12 ракет кожного дня. Дуже жалко, що відбирають просто дитинство зараз, ну, доньки. Хочеться, щоб в неї було мирне життя, хоча б таке, як у нас було. Ці роки. Сьогоднішню програму ми фактично записуємо із музикантами, у кожного з яких дуже непроста своя воєнна історія. Це, мені здається, неможливо передати просто словами. Це треба відчути. Коли ми ніби втрачаємо в якийсь момент нашу батьківщину, ми все рівно маємо її з собою, де би ми не знаходилися.